Відзначили трійцю. В неділю на дніпрянина Дмитра Панкова напали двоє просто у нього на подвір'ї. Після бійки чоловік втратив зір на одне око та дістав травму голови. Пізніше виявилось, нападники та потерпілі, хоч особисто незнайомі, живуть по сусідству. Що спровокувало сусідські розбірки, з'ясовувала Олена Тотель. Це сталося в неділю ввечері. Двоє невідомих намагались вдертись на подвір'я Дмитра. Чоловік вийшов, аби завадити. Тоді на нього й напали. Сцепилися так і вивалилися ось сюди на штахетник. Так сталося, що я оказався під ним. Він спробував мене задушити. Це йому не дуже вдалося. І тоді він великим пальцем своєї руки почав мені видавлювати око. Почула такі несамовиті просто крики. Я навіть в перший момент не зрозуміла, хто кричить, що відбувається. Потім друга думка – це мій чоловік. Жінка вибігла на крики і цим злякала нападників. Після сутички у Дмитра залишились синці та крововили в правого ока. Чоловік каже, зараз геть ним не бачить, а тому не може працювати. Як звуть кривдників, подружжя не знає. Та кажуть, цих чоловіків вже бачили, ба навіть мали з ними конфлікт. 2 роки тому саме вони, твердить Катерина, вештались вулицями та стріляли з травмату. Жінка пригадує, зробила їм тоді зауваження. Були постріли дуже гучні і побачила, як двоє людей, як можна сказати, розважаються, стріляючи в різні боки. Звісно, мене це обурило, тому що поруч бігали маленькі сусідські діти. Поки ми, так би мовити, спілкувалися, 2 рази на мене навели рушницю. Це все зафіксовано на телефони. Потім відео жінка розмістила у соцмережі. Гадає, що саме це і стало причиною теперішнього конфлікту. Вони з'явилися на тому березі річки і почали словами оскарбляти. А чого ти пишеш пости в Фейсбуці? І тоді, тепер, розповідає потерпілий, вони написали заяву у поліцію. Та знайти нападників не змогли. Хоча, каже Катерина, їх постійно бачить на сусідній вулиці. Тяжкість побоїв, що їх у неділю дістав Дмитро, експерти встановити поки що не можуть. Їхня кваліфікація залежатиме від того, чи відновиться у чоловіка зір. Виявлені тілесні ушкодження в параорбітальній області праворуч. По ступені тяжкості будуть оцінені після закінчення лікування у лікаря-офтальмолога. На даний час ця подія кваліфікована як хуліганство. Частина друга, тобто вчинена групою осіб. За цей злочин закон передбачає до 4 років позбавлення волі. Звісно, у випадку, якщо цього разу поліція таки зможе знайти кривдників. Олена Тотель, Сергій Язовських. Новини на Д1.